У 5-річного Сергія Петрунівського з Попасної рідкісна аномалія нирок. Хлопчику потрібна була термінова операція, та грошей на неї у тата-одинака не було. Історію порятунку дитини розкаже Тетяна Блінова. Ну, як діла? Все нормально. Сергійкові тільки-но зробили складну операцію. У нього рідкісна аномалія нирок. Мог лишитися житті, так сказали. Дуже опасно. Хлопчик народився хворим. У Луганську вже зазнав кількох невдалих операцій. Тамтешні медики направили до Києва. Якщо б операція була не зроблена, то погибли б окончательно почки, тобто його фільтр почечний, він не зміг би фільтрувати, тоді б приходилось б проводити замістительну терапію, тобто діаліз або пересадку почок. На лікування до столиці малий приїхав із бабусею, бо більше нема з ким. Тато лишився дома в Попасній із братом. Рідна мати пішла з родини, коли Сергію не виповнилося і року. А зараз війна, ми взагалі не знаємо, де вона, що вона. А це Попасна, рідне місто Сергія. Тут за нього хвилюються і дуже на нього чекають. За братом соскучився? Дуже. Чого, чекаєш його вдома? Володимир Петрунівський працював на заводі з виробництва скла. Військові дії зупинили це підприємство, як і багато інших у місті. Попасна проблематична зараз робота. Практично половину підприємств закрито. На железній дорозі сокращені дні, 2-3 дні працюють в неділю. Проблематично. Чоловік каже, рішення медиків про нову операцію було як вирок Сергієві. Гроші на неї родині взяти нема де. Тоді лікарі порадили звернутися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. В очередной раз хочеться сказати спасибо штабу Ріната Ахметова за те, що вони допомагають таким діткам, тяжелобольним, допомагають трудну минуту. Для в їх житті. Лікарняна палата в інституті педіатрії, акушерства та гінекології лишатиметься домівкою для Сергійка ще кілька тижнів. Далі тривала медикаментозна реабілітація. Утім, головне – дитина житиме. Дитинку спасли, спасіба. Всім усім, хто допомагав, всі, хто переживав за нього. І саме головне – фонду Ріната Ахметова. Без проведення цієї операції Сергійко мог би стати інвалідом. Це по-перше. По-друге, весь тягар проблем, які є в сім'ї, він лягає на плечі батька-одинака та старенької бабусі. Тому ми просто не могли обійти стороною цю сім'ю і оперативно надали допомогу. Сергійко невдовзі повернеться додому, де на нього чекають тато, брат та дідусь. А ще хлопчик мріє, щоб до нього повернулася мама. Тетяна Блінова, Олексій Кашпаровський, Олексій Салівон. Сабиття, канал Україна.